Як не стати жертвою рейдерів? Це питання актуальне для багатьох підприємців, власників землі та нерухомості. Для вас ми узагальнили поради Міністерства юстиції. Отже, все починається з державної реєстрації. Її можуть здійснювати нотаріуси, райдержадміністрації та органи місцевого самоврядування. Комунальні підприємства до цього списку більше не входять. Державний реєстратор повинен мати 3 роки юридичного стажу, скласти іспит Міністерства юстиції, пройти державну перевірку та сертифікацію робочого місця. Щоб не стати жертвою рейдерів, переконайтеся, що ваше право на власність офіційно оформлене в електронних реєстрах, а земельна ділянка має кадастровий номер. 16 липня законодавство зміниться, і на вимогу власника кожен його підпис на майнових паперах буде обов'язково нотаріально завірятися. Інакше недійсний. Усі зміни в реєстрах щодо вашої власності можна відстежувати у відкритих реєстрах та онлайн-сервісі «Будинок юстиції». Також можна замовити послугу «СМС-маяк». Якщо просто зараз хтось намагається переоформити права на ваше майно і ви дізналися про це, звертайтеся до держреєстратора або нотаріуса. Вони приймають заявки на заборону будь-яких реєстраційних дій. Мораторій – 15 днів. Протягом цього терміну маєте нагоду звернутися до суду. Якщо не маєте коштів на адвоката, йдіть у найближчий центр безоплатної юридичної допомоги. Вони працюють за ініціативи Міністерства юстиції. Якщо ваше майно вже вкрали, а документи переоформлені, перш за все, напишіть заяву до поліції. Далі рушайте зі скаргою до міжрегіонального управління юстиції. Для Дніпра це Південно-Східне управління. Скарги розглядає колегія Мін'юсту. Вона засідає кілька разів на тиждень. Випадки з кричущими порушеннями прав потрапляють на стіл міністру. Він розглядає справи протягом 1 дня і вже за добу ваше майно можуть повернути вам.